сохранив вас, Господи, від болю зубного, від черевика тісного, від язика тої жінки, від збільшеної печінки, від зупи скислої, від шиї від вислої, від кави квасної, від голови дурної, від кавунів затроєних, від олярів підроблених, від мух і комарів, і всяких махлярів, від брехунів і капарників, зодіїв, хабарників, від страховочної франчези, від політичної кризи, від передвиборчого дуренства, від партійного членства, і від шурів і молі, від дірок парасолів, від ріпосної курки, від сирої штукатурки, від гостей, що довго сидять, від тих, що вночі храплять, від тих, в кого ноги смердять, від тих, що їдять і чмакають, і від тих, що забагато балакають, таких як я. Свято вам!